Мир вам, брати і сестри! Відкриваємо Господнє Слово. Це лист апостола Павла до римлян, 10 розділ з 9 вірша. Римлянам 10 розділ з 9 по 11 вірші. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Я хотів би говорити сьогодні про спасаючу віру. Читаючи новий заповіт, ми бачимо, що не всі віруючі мають спасаючу віру. І наш Господь Ісус Христос особисто попереджує про те, що в день суду багато людей будуть заявляти про те, що робили чудеса в ім'я Ісуса. Вони будуть стверджувати, що вони пророкували в ім'я Його. Але Він скаже їм, я ніколи вас не знав. Відійдіть від мене всі, що чинили беззаконня. Це записано в Євангелії Матвія, 7 розділ, 23 вірш. Апостол Яків інформує нас про те, це в 2 розділі написано, 19 вірш, що навіть демони вірять в Бога і тремтять перед Ним. Але ця віра їх не спасає. З іншого боку, коли в'язничний сторож запитав Павла і Силу, що я маю робити, щоб спастися, вони відповіли, віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і дім твій. Просто і доступно. Повір, і будеш спасений. Багато віршів в Євангелії практично говорять про те саме. Вони виражають ту ж саму думку. Вони мають ту саму ідею. Мільйони католиків, лютеранів, методистів, православних і навіть баптистів свідчать про те, що в дитинстві вони були в церкві кожну неділю, ходили в недільну школу, але не мали ніякої ідеї про те, що дійсно означає бути християнином. Іноді люди мають неправильні ідеї про спасаючу віру. Вони думають, що піднявши руку під час проповіді, вони її отримують, або коли вони прийняли хрещення, але коли вони мають, або коли вони мають почуття за вчинений гріх, звичайно, все це є необхідне. Це виражає наше бажання, наш комітмент слідувати за Христом. Якщо ми маємо віруючих батьків, ми повинні бути їм вдячні за той позитивний вплив, вплив, який вони зробили на нас. Але один вплив не може нас спасти. Почуття вини є цінний духовний урок. Але Юда Іскаріот також почував себе винним за вчинений гріх. Але він не був спасений. Багато людей сьогодні заявляють приблизно так. Головне вірити. І неважливо в кого. Головне, що ти віриш. Я є духовна особа, ми не раз чули, я є релігійний, я ходжу в церкву, я жертвою. Але ці заяви нічого не значать. Коли ви їх запитаєте про об'єкт їхньої віри, вони просто не знають, що відповісти. Коли ми говоримо про віру, яка нас спасає, то це в першу чергу торкається нашого інтелекту, наших емоцій, нашої волі, всього нашого єства. Віра, яка спасає, включає в себе все це, що я переховав, коли ми приходимо до Христа. Я хотів би розглянути три складові частини, або три фактори спасаючої віри. Перше – це знання, друге – переконання, і третє – зобов'язання. І так, знання, переконання і зобов'язання. Перше – це знання. Це є основа християнської віри. І це нам говорить про інтелектуальне розуміння правди. Ми повинні щось знати для того, щоб бути спасеними. Віра є заснована на пізнанні, а пізнання є засноване на правді. Віра походить від слухання Божого Слова. Ми читаємо Римлянам 10 розділ 17 вірш. Тож віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Кальвін сказав, що віра є заснована на пізнанні. І правильне знання є необхідне для спасіння. Євангелія містить в собі інформацію, брати і сестри, яку ми з вами повинні знати. Ви не можете спастись через інформацію, але ви не можете спастись без неї. Уявіть собі, що ви знаходитесь в будинку, який є охоплений вогнем. Ви не знаєте, що робити. Довкола вогонь. Ви кричите, де є вихід? І через полум'я до вас лунає голос. Поверни направо, потім іди вниз по драбині, і зліва буде вихід. Чи ви є спасені, тому що ви знаєте, де є вихід? Ні.
Ви все ще повинні йти. Але якщо ви не знаєте, де є вихід, або ви маєте неправильну інформацію, ви загинете в вогні. Ми не спасаємося через пізнання правди, але ми не можемо спастись без неї. Спасаюча віра не є щось абстрактне і невизначене. Вона базується на фактах, правді і достовірній інформації. Біблія говорить, що немає спасіння окремо від Євангелії, і саме цю Євангелію ми сьогодні проповідуємо. Ми не говоримо людям про те, що вони мали віру в невизначеного Спасителя. Ми закликаємо людей, що вони вірили в Божого Сина, який був вповні Богом і вповні людиною. Той, який ходив 2000 років тому на планеті Земля, хто народився в Віфлеємі і прожив 30 років, хто мав дебати з фарисеями, який робив чудеса і зціляв хворих, той, який помер на Голгофському хресті і на третій день воскрес, хто перебував на землі 40 днів, з'являється своїм учням і потім вознісся на небо. Його ім'я є Ісус Назарету. Він є Син Божий і Бог Син. Він помер, щоб заплатити за наші гріхи. Він взяв на себе всі наші покарання. Він є Спаситель сьогодні для всіх, хто повірить і прийме жертву Христа. Він є наш Відкупитель, Господь і Цар. Ми говоримо людям, щоб вони повірили в Ісуса, і тільки в Ісуса, тільки в Нього. Є тільки один Ісус Нового Заповіту, про якого ми проповідуємо і освящаємо. Саме з цього повинна починатись спасаюча віра, з правди та істини про Христа. Ми з вами повинні твердо знати і усвідомлювати, хто є Христос, і чому Він прийшов, чому Він помер і воскрес із мертвих. І ми повинні знати про те, як Він може стати нашим Спасителем. Я не говорю сьогодні про те, що ми повинні здати екзамен по теології, щоб для того, щоб бути спасеним. Ні. Але ми повинні знати все це для того, щоб наша віра базувалась на правильній основі, на правильному фундаменті. Знання є важливе, але одне знання не може нас спасти. Якщо ви зупинитесь на цьому, ви будете інтелігентним невіруючим або просто неспасеним членом церкви. Друга частина спасаючої віри – це переконання. Це означає щось знати і тоді переконати, що це є правда. На недільній школі ми говорили сьогодні про те, про слово «амінь». Це є найбільш поширене слово в Старому Заповіті. Воно прийшло, і це означає впевненість, воно прийшло з єврейської мови, воно прийшло в англійську мову, українську, інші мови. І воно означає, що це так, дійсно, це є правда, істина. Спасаюча віра, брати і сестри, вона говорить амінь на всі істини Святого Письма. Ми з вами маємо особисте переконання, що всі ці речі, вони є правдиві. Ми згадували про те, що демони також вірують і мають переконання, і знають правду щодо Бога. Але вони не є спасені. Вони продовжують повставати проти Бога і проти Його законів, проти того, що вони знають, в чому вони переконані. Переконання є важливе. Але якщо ви на цьому зупинитесь, воно не принесе вам ніякої користі. Чоловік може прийти до лікаря, і той, зробивши певні аналізи, зробивши біопсії, скаже йому, що він має кенцер. Але для тебе все ж є добра новина. Ми маємо хімотерапію, яка може вилікувати твій кенцер. Чи ти віриш в це? Запитав лікар. Звичайно, я переконаний в цьому, я вірю в це, відповів чоловік. Чи він вилікувався відразу? Абсолютно ні. А до тих пір, аж поки він не підняв рукав і не дозволив, поки щоб нідл, голка шприца, увійшла в його тіло, і по його судинам потекла життєво необхідна медицина. Переконання є важливе, тому що ми є особисто переконані в правді, що вона може спасти нас. І є ще третій, фінальний елемент нашої віри, спасаючої віри. Це commitment. Недавно про це говорив пастор. Або зобов'язання. Це є активна частина нашої віри. Ми використовуємо слово вірити або довіряти. Істинна віра, брати і сестри, завжди має об'єкт віри. Якщо ми з вами йдемо до лікаря, то ми повинні довіряти йому. Якщо ми йдемо до лоєра або адвоката, ми повинні віддати нашу справу в його руки, наш кейс йому. Ми можемо знайти всі три елементи спасаючої віри в одному вірші. Це другий лист Тимофія, перший розділ, 12 вірш. Апостол Павло говорить, з цієї причини я і терплю все це, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мною йому на той день. Знання
переконання і зобов'язання. Уявіть собі, що я запланував або планую великий бенкет. І тому я запросив багато людей. Запрошення є безкоштовне. Але я попросив, щоб кожен із гостей персонально, особисто відповів мені, чи він зможе прийти. Один чоловік сказав мені, я чув, що ти плануєш великий бенкет, але я не зможу прийти. Це є знання і нічого більше. Інший позвонив мені і сказав, я впевнений, що це буде чудове прийняття, і я повинен йти. Але він відкинув запрошення і не прийшов. Це є знання плюс переконання. А третій чоловік сказав, я приїду до бенкет, я маю запрошення, я буду там. І тільки він один прийшов. Це є зобов'язання, це є комітмент. Прийти на бенкет означає зайняти своє місце. Прийти до Христа означає те ж саме. Прийти до Христа – це означає прийти до Нього як до Спасителя і зайняти своє місце в великій Божій сім'ї. Якщо ви не прийдете, ви ніколи не будете спасені. Істинна віра приходить в момент особистого навернення. Це може виражатись в молитві покаяння або в піднятій руці. Це може виражатись через хрещення або через певне служіння. Але всі ці речі самі по собі не є спасаюча віра. Спасаюча віра розуміє Євангеліє. Вона вірить в Боже Слово і тоді приймає цю Євангелію як єдину надію для спасіння. Вона вірить в Христа як свого особистого Господа і Спасителя. В Євангелії наш Господь часто вживав одну і ту ж саму фразу. Я думаю, що ви пам'ятаєте про це. Твоя віра спасла тебе. І кожна історія, пов'язана з цією фразою, є цікава і повчальна для нас. Але я хотів задати про одну історію, яка є особлива і унікальна. Ця історія розповідає про жінку, яка мала кровотечу, яка підійшла до Ісуса, якого оточував великий натовп людей, якимось чином вона пробралась. Вона доторкнулась до його одягу і була уздоровлена. Ця жінка була хворою, ми читаємо, на протязі 12 років. Все, що вона мала, весь свій маєток, вона витратила на лікарів. Але ніхто, ні один не зміг їй допомогти. І тільки один дотик, і хвороба відступила від неї назавжди. Цікаво, що ця жінка нічого не сказала Ісусу. Без сумніву, я думаю, що вона мала страх і соромилась звертатись до нього публічно. В тій культурі жінка не могла публічно звертатись, тим більше підходити до незнайомого чоловіка публічно. І навіть після чудового зцілення ми бачимо, що вона не сказала жодного слова. Вона доторкнулася до нього і відразу зцілилася. Ісус промовив до неї, Марка 5 розділ, 34 вірш. «Віра твоя спасла тебе, іди з миром». І так виглядає, що ця жінка мала віру. По-перше, вона знала, хто був Ісус. Це є знання. Друге, вона вірила, що Він може допомогти. Це є переконання. І третє, жінка підійшла до Ісуса і доторкнулась до краю Його одежі. І це комітмент, це посвята, це бажання слідувати за Ним. Це зобов'язання. Вона не мала велику віру, але жінка мала ось цю маленьку віру, як гірчичне зерно. І Бог здоровив її. Ця історія, чудова історія, є історією надії, можливо, для тих, хто відчуває себе слабким, відчуває, що їх віра є слабка. Прийдіть до Ісуса з вашою слабкою вірою, Він вам допоможе. Можливо, ви думаєте, що ваші проблеми сьогодні не дають вам можливості прийти до Христа. Можливо, ви відчуваєте себе нечистим і брудним. Не впадайте у відчай. Як просто прийти до Христа? Тільки один дотик, і жінка була здорова. Без всіляких обіцянок ставати краще. Щось зробити для Ісуса, якщо Він робить, зробить для неї. Жінка простягнула свою тремтячу руку. І раптово отримала уздоровлення. Це не був довгий процес, це трапилось раптово, це було чудо. Ось що може зробити Ісус. Прийти до Христа не є важко. Найважча частина – це простягнути руку віри. Якщо ви хочете доторкнутися до Ісуса, все, що вам необхідно – підійти до Нього близько. Нам відома слідуюча сцена. Ісус стоїть біля дверей і стукає. І цей малюнок прийшов до нас з книги «Об'явлення», 3 розділ, 20 вірш, де Христос стукає в двері церкви, яка була не холодна і не гаряча. Це чудовий приклад того, як Господь бажає увійти в наше життя, в наше серце. І в цьому малюнку ми бачимо три елемента віри, про які я говорив сьогодні. Перше,
я почув стук. Це знання. Друге, я підійшов до дверей. Це запевнення. І третє, я відкрив двері. Це комітмент, це посвята, це бажання йти за Христом, це зобов'язання. І сьогодні для тебе, мій друже, звучить заклик Христа. І, можливо, надзвичайно важливе питання, на якій стороні дверей є Ісус Христос? Він стоїть всередині чи стоїть зовні і стукає в твоє серце? Все ще стукає. Він запрошує, щоб ти відкрив двері свого серця і мав з ним чудове спілкування. Якщо ти сьогодні чуєш, що Христос стукає, відкрий двері. Іди до дверей і впусти Ісуса в своє серце. Сьогодні ми згадуємо про подвиг нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який Він звершив на Голгофі, щоб придбати нам те велике спасіння. Він важко страждав і пролив свою дорогоцінну кров, щоб подарувати нам спасаючу віру. Сьогодні наші очі піднімемо на хрест Голгофи, де вмирав наш Господь. І нехай думка про це перебуває в нашому розумі, в нашому серці, в нашому єстві. За це йому поклін, честь, хвала і подяка нашому дорогому Спасителю, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимось.